Чергове безрезультатне засідання у Миколаєві вже другий рік триває суд над так званими учасниками одеської дружини. Підозрюваним не тільки не винесли вирок, а навіть не розпочали розгляд справи по суті. Адвокати переконані, справу затягують навмисно, продовжать мої колеги. На судовому засіданні у справі Сергія Долженкова та Євгена Міфьодова планували допитати свідків. Але це так і залишилося у планах. Сторона обвинувачення в суд не з'явилася. З'ясовується думка сторони захисту обвинуваченого щодо можливості проведення сьогодні судового засідання за відсутності прокурора. Я вважаю, що він не зможе проводити судове засідання, не буде учасником процесу. Однак я прошу суд отреагувати на неявку, уже вторую, фактично неявку прокурора. Є група прокурорів. Он не один в группе. У нас второе судебное заседание фактически собирается за его имя. Крім того, захист неодноразово висловлював незадоволення тим, що свідків опитують дуже повільно, а присутність окремих із них сторона обвинувачення взагалі не може забезпечити. Адвокати переконані, справу затягують навмисно, тому подали скаргу щодо неналежного виконання прокурором своїх обов'язків. Ми попросили суд обратитися в Генпрокуратуру для того, щоб повлияли на цей процес, щоб діло розглядалося в кратчайші сроки. Так как я привязан к одному месту, я не могу никуда выехать, должен ходить на эти суды, которые переносятся. Это все время, это все деньги. Однак цього разу порожнім було місце не лише прокурора. Як пояснив Сергій Долженков, інший підсудний, росіянин Євген Міфьодов, наразі у пункті збору та готується до обміну. Нагадаємо, обидва підсудні більш як 3 роки провели за ґратами, доки розглядали так звану справу 2 травня. А після виправдального вироку їх знову затримали за участь в автопробігу в Миколаєві у 2014-му та звинуватили у спробі повалити державний устрій. У середині серпня народний депутат від опозиційної платформи «За життя» Микола Скорик намагався поручитися за Сергія Долженкова. Суд продовжив арешт, утім дозволив звільнити під заставу. 19 серпня за кожного внесли по 150 тисяч гривень. Перед тим, як вирушити до Одеси, підозрювані поклали квіти до пам'ятника героям-ольшанцям. Саме цей меморіал і був кінцевою точкою автопробігу дворічної давнини. Зрештою, судове засідання сьогодні так і не відбулося. Його перенесли на 5 травня. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер, Миколаїв.